Вітаю вас, мої рідненькі, мої хлопці-дівчата і нескорена ненька Україна. Бачите, одна година. Понеділок сьогодні. Сходила я за харчами. От Покажу вам зараз і розкажу, що принесла Ну, початок, початок з погоди. Зутра, як я прокинулася, це було, мабуть, на 15 на, на 7. То було мінус шість, було мінус шість, але сонце. І так, оце, це цілий день буде сонце, сонце і сонце. Зараз мінус один. Зараз ось перша вже одна година. І зараз е, мінус один. Оце я не знаю, я вам показувала чи ні. оце в мене отак, от, знаєте, так розкривається. І можна оце закрити. Отак. І тоді звідтіля така ж сама ручка є з балкону, ніхто вже не зайде. Ну, я ж тут сама, я ніколи нічого не закриваю. Це ж я, як я в'їжджаю на відпуск, так я тоді закриваю. Але, скажімо так, нема резону закривати. Хто полізе на п'ятий етаж, отакі вікна скляні, хто це полізе сюди, щоб через балкон залізти? Ніхто. Це смішно. О, тут мої квіти стоять, як завжди, бачите? Оцю квітку не знаю. Тягаю то туди, то сюди. І я так думаю, що їй маловато світу. Хай тут стоїть краще. Бо ці ж вони здорові. Тут ось малесенькі, тут уже ось п'ять листиків. От. А там ще тільки четверо листиків. Бачите, які квіточки такі. Хай собі будуть. От, листики бризкаю кожен день. Бризкаю зранку, щоб вони водою напитувалися. Тут, тут, буде, тут підуть листики, тут підуть листики. І це якийсь такий, як пожований, якесь такий цей пожований листик. Тоді вони оце всю весну, усе літочко, будуть такі пишні, пишні, а тоді поскидають листя і будуть знову такі. Обшарпані поганенькі. І тут листочки ж розкриваються. Ну, як, як потрібно. Оце квіт, квіточок оставила, п'ять тюльпанчиків, але вони ж такі, бачите, страшненькі. Надо викинути зараз. Надо, треба треба викинути. Ну, давайте покажу. Небагато брала, бо в мене всього. це салатика взяла, бо хотілося салатика. Взяла кефіру Ось до 11-го, бачите, четвертого кефір і до 7-го четвертого. Молоко. А це я вам колись казала в магазині, як була паша. О, така, О, це добре. таке. Кріп взяла хороший, моркву таку маленьку, це лакрички дали такі лакрички. Вони непогані. Це ті чіпси, тільки не картопляні, а мабуть, кукурузяні чіпси. Оце дві такі штучки по сьогоднішнє число з кремом. І такі, відкрить, показати вам. Ай, не відкривається. Оце такі ще треба бігом кинути у морозилку, Це такі зв'язочки, що випікати треба. Ось два апельсина. У мене там ото три апельсина було, ось ще два. Сок зроблю собі, сік. Оце печення Доміно Фазер. не дуже я його люблю, карамельне, Карамельне. Де тут срок його який? Не бачу щось в мене тут липке. Трошки на руку. Сполоснути. витерти. Ну, це я вам сказала сир, Ну, я так думаю, що він тут з якимись. Цими... Якісь спеції тут і той, і, мабуть, і перець. Це така відчинка. І це така хороша їда, вона заморожена, називається Макса Латико. Ну, ну, таке, ось, Воно таке смачне. Більш нічого не брала, не захотіла. Виноград був Мене я якось взяла от, на тій неділі два пакети винограду, що один з'їла, один викинула. Клубніку, правда, я не їла, я з нею таке, от як сік зварила клубніку і яблука. От, їсти в мене є що? Ось молоко. А щось є. Це, знаєте, без лактози і таке легке майто його. Мав. Молочний напиток. Кефір поп'ю, а з нього, може, зроблю. Може зроблю. Не знаю, що кашу, може якусь варю. Оце так. таке, що я взяла трошки. Зараз присяду трохи, по магазинам зайшла. А куди я зайшла? Я зайшла у той Ой, Нью-Йоркер зайшла. Е, непогана там була одна кофточка за 2,90, така на Настюшу. Така, як ото, знаєте, раніше називали лапша, така у полосочку, така голубенька, красивий такий. Синій такий колір. Блакитний такий колір красивий. Ну, так покрутила з довгим рукаве, рукавцем, покрутила, покрутила, думаю, так не, надо, не знаю, чи брати, чи не брати. Я би за євро 90 або за євро, так я б взяла б і не думала, а за 2,90 щось mm -hmm. я сумнівалася. Думаю, ну, ай, не буду брати не буду, і не взяла. У кубу зайшла, зайшла, отож були скидки, я вам казала, на 80%, як я от у собі брала того куртку. Оцю. Я ходжу в цій куртці, Вона така хороша, тепла, прямо мені дуже сподобається. Але нічого не було, вже все прибирали, є там поставили скидки на новий товар на мінус 30%, ото і все. Отак, от пройшлася, подивилася, нема ніде нічого, та й, та й все. Та, й, та нічого не треба мені. Ну, та я думала, може, дівчатам щось би подивилась, бо, ну нічого такого не було. Ось покажу вам тут у, у своїй спальні у, Убрала я те покривало в мене ж таке було пісочного кольору. Поклала моє любиме. З гітарою і з розами. Бачите, троянди які. І, і це, а ні, це скрипка. Це скрипка в нас, бачите, якась поломана скрипка. І троянди такі. Красиве. Я вам казала, що це воно дуже в мене вже стареньке, дуже стареньке. 30 років йому, 30 років. Да. Але воно мені сподобається. Воно мені, як скажемо, в мене нема ностальгії там, за старими речами чи ще за, за чимось, але воно мені дуже до душі, скажімо так. До душі. Друге, таке ж Десь у Запоріжжі, як Павлик одружився з Анічкою, так я ж їм оддала. те. Не, придане, ні, не думайте. Я на придане, хорошо грошей подарила і квартиру однокомнатну. Так що придане в нього було. А ну, так це ж у нього була постіль його заслана таким, і у, у унати, така її постіль була заслана таким. Ну, я. Спитала, вані, вона каже, що. Да". Воно ж тоді ще таке було нове, пишне, хороше. Це зараз воно вже состиралося все, вже, бачите, таке. Але воно хорошо, як я постираю, тут у машині тоді у сушки просушу, так воно таке хороше. Мені сподобається хороше, хай лишиться. Так і ж весна. Оце штори треба поміняти. Оце... Очікую, коли приїде моя подруга Лєночка. І... Зашлю її туди. Хай вона стрибне, вона ж молода. Стрибне туди та її візьме, і той. поскидає ото все. Оце ну, все, що я вам хотіла розказати, показати. Завтра вівторок, завтра в мене одна мірапріяжка. Не знаю, розкажу чи не розкажу, як сходю, тоді хочу в призму зайти, щось купити собі ото по тому купону, що мені дали на 40 євро. Ну, хоч подивлюся, що там. Є в мене задумка, це в мене тряпочка тут лежить, я витираю подоконники. От. А я ж вам хотіла показати, не показала. Ой, холодно. холодно. Дивіться, отут це ж я так поставила стільці. От так тут в мене. Сидіть, віддихать. А тут у мене такий хазяйственний уголок. Ну, куди ж його треба все дівати? Ото да? здоровий такий мішок. Там другі мішки складені. Бо я ж як посилки відсилаю, так треба ж обов'язково ж такий. У чорний мішок, а тоді пакети або сикея, або такі цвітніш, щоб добре було. Ось От. тут наволочки змінила. Бачите, були такі білі з квітками змінила. От такі поставила. Ну, бувайте здорові. Всього доброго, всього хорошого. У нас ж на, на цій неділі вже буде праздник, Пасхи. От, у п'ятницю у нас харчі, завтра, ой, завтра кажу, у середу будуть роздавати харчі, у п'ятницю харчі роздавати не будуть, будуть у суботу між, замість п'ятниці. Але я не піду. Оце в середу піду, і тоді у понеділок не будуть роздавати аж у середу. Ну, нічого страшного. На що воно мені треба ходити, У мене повно всього. Ще піду, куплю, ось на, на 40 євро всього накуплю. Чи буду робити кулічі? Оті? Не знаю, може, булочки зроблю, бо в мене формів нема. А купляти формочки та шось немає сенсу мені. От. а булочки давно я не робила. Якісь булочки булочки чи... Да, булочки краще зроблю. От. Крашанки є, молоко є, сливки є. Масло є, та все є. І сахар ванільний, ізюм. зюм З ізюмом зроблю такі булочки, якісь крученики. Та й хорошо. А може, пиріг якийсь, ну, подивлюся, подивлюся. Так що бувайте здорові. Всього доброго, всього хорошого. Трудова неділя почалася, щоб у вас все було тихо, гарно і хорошо. Бувайте здорові! мої ріднесенькі, хлопці-дівчата, і нескорена ненька Україна. Пока-пока.